Слова зерна. Ірина Дома. Читає учениця 10-го В класу Одеського ліцею номер 111. Нестеренко Катерина. Слова – це зерна. Сіють їх в уста. Це доля наша зроду непроста. У світ виходять, прагнучи зрости. Слова – це зерна. Сіячем є ти. Як в поле вийдеш, пильним будь агов, із слів росте і зрада, і любов. З них виростає доброта і гнів. Людей мільярди, та ще більше слів. Пильнуй, що сієш, бо як проросте, щоб не казав собі, сади впусте. Не голосив, не мліла голова, що пізно засівав свої слова. Сади з добром, сади й у пору, в час. Слова – це зерна, що ростуть із нас.